Ще тиждень тому рятувальники закликали не спалювати суху траву, що спричиняло велику кількість пожеж на Коростенщині. А вже сьогодні закликають дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення та обігрівачів. Зараз мова стоїть в тому, що нашим громадянам терміново, ще хто не встиг, треба привести у відповідність свої елементи пічного опалення і електромережу. Тому що саме з настанням холодів, у ці перші дні, коли люди починають обігріватися, вмикати обігрівачі, різні прилади, електроприлади, починають грітися пічками своїми, саме і стають такі трагічні випадки. На жаль, на Житомирщині вже є декілька таких, на Коростенщині їх поки що не було. За словами Сергія Рудзика, станом на 26 вересня на території Коростенського району сталося 763 пожежі. В місті Коростені – 152. На жаль, в огні загинуло 11 громадян. Переважно це люди похилого віку, самотні або ті, хто зловживав спиртними напоями. Тож рятувальники вкотре нагадують правила пожежної безпеки в осінньо-зимовий період. Тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх наших мешканців, особливо до тих, хто користується електроопаленням або пічним опаленням. Ще не пізно, будь ласка, подбайте про свою безпеку. Проведіть огляд профілактичний. Якщо ви живете в багатоквартирних будинках, запросіть, будь ласка, пічників, які є сьогодні у наших ОСББ, в наших житлово-комунальних підприємствах, які зможуть прийти і провести цей огляд, видати вам відповідний акт на це все. Якщо ви користуєтесь електрообладнанням, пам'ятайте, що не тільки кондиціонер буде ввімкнений в вашу мережу, а у вас ще є і пральна машина, і праски, і електрочайники, і все таке інше. Тому особливо в будинках, які 80-х, 90-х років забудови, 70-х років в нашому Коростені дуже багато їх, особливо там електромережа зачастую не витримує і стається замикання. Нагадайте про це вашим сусідам. Сьогодні рятувальники разом із правоохоронцями та працівниками соціальних служб проводять профілактичні рейди приватним сектором та нагадують правила пожежної безпеки під час використання пічного опалення та обігрівачів. Ми сьогодні вже почали відпрацьовувати наш приватний житловий сектор, де проживають в основному поодинокі, пристарілі, багатодітні сім'ї, для того, щоб провести додатковий інструктаж, щоб налагодити роботу і націлити їх на правильне використання і пічного, і електроопалення. Особливо ми зараз маємо осінній і зимовий період. Тому, будь ласка, не нехтуйте елементарними правилами. Подивіться свої запобіжники, подивіться, в якому стані ваша вся електромережа і на горищах, і в приміщеннях, де вона проходить, що вона вмикається, які ви використовуєте подовжувачі. Це також має велике значення. Бережіть себе і своє життя. Отже, дотримуйтесь правил пожежної безпеки у побуті, адже будь-яка недбалість може призвести до великого лиха – втрати житла, травмування та навіть до загибелі людини.